Ну, дана ситуація – це був вже такий верх цинізму, можна так сказати. Фактично до цього незаконного пошкодження були залучені навіть в тому числі працівники міліції. Було пошкоджено мережі, це підпадає під статтю 361 Кримінального кодексу України. Якщо вони вбачали в цьому порушення, значить, то вони мали, вони були зобов'язані зафіксувати цей факт і подати до суду. І суд тільки міг прийняти рішення про відключення чи інакше, чи не відключення від цієї мережі. Немає значення, чи це обленерго, чи це ІТВ-сервіс, чи це якась інша організація. Наразі у вас немає заключеного договору із обленерго. Чому так сталося? Тому що, воно дотепер вимагало погодження з управляючою компанією. Ми їм надали, ми спочатку вимогу прислали на заключення цього договору і дали пояснення, чому нам не потрібно цього робити з погодження. Вони згодилися з цим, ми їм показали, що в нас є дозвіл від мешканців будинку, які є реально співвласниками в будинках. В будинках, які можуть нам надати це право на підключення, і, звісно, ми тоді можемо заключити договір обленерго. Зараз ми в процесі заключення цього.